У місті Херсон наразі діють 11 відділень Укрпошти. Одне з них відновило свою роботу 3 жовтня. Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник Миколаївської та Херсонської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Ігор Косоруков. Загалом у Херсонській області діють 27 стаціонарних та 11 пересувних відділень. Вероніка Раїлко говорить, що працює у структурі «Укрпошти» з 2020 року, до повномасштабної війни в іншому районі Херсона, а тепер очолила щойно відновлене. Каже, живе поруч і до квітня 2022 року, поки не виїхала з окупованого міста, приходила сюди та допомагала персоналу цього відділення. Вже перший день показує, що клієнти будуть, вже пішли люди. Всі дуже радіють, що ми відкрилися, підходили, постійно питали, коли вже відкриття, всі чекали його. Начальниця відділення розповіла, що для відновлення необхідно було встановити нову техніку. Все, що тут було, у вересні 2022 року росіяни вивезли на лівий берег Дніпра. Принтери, комп'ютери, безперебойники, системні блоки, сканери. Взагалі нічого не залишилось, одні шнури. Керівник Миколаївської та Херсонської дирекції «Укрпошти» говорить, що це відділення не працювало з 1 липня 2022 року. Наші співробітники дуже охайно ставились до того майна, яке в нас тут залишилось, відвідували це приміщення. Саме тому ми за 5 днів повністю підготувались до поновлення діяльності. Меблі, техніка, люди у нас були в резерві, які чекали на цю подію. Тому знайти їх було нескладно, вони готові, вони з певним досвідом. Наразі у відділенні 4 працівники – начальниця, її заступниця та 2 листоноші. Сподіваються, що знайдуть ще людину на посаду поштового оператора. Сьогоднішня наша подія – це підтримка населення, яке потерпає, як і цей район, від регулярних прильотів. Тому ми на сьогоднішній день сподіваємося, що близько 1000-2000 мешканців ми охопимо за найближчий місяць. А далі подивимось. Федір Бондар, Суспільне новини, Херсон.